Я мечтаю о том, чтобы мой рабочий период не прошел просто через запятую, написали мою фамилию, что я когда-то работала министром культуры. На цю посаду Аріну Новосельську особисто запросив Аксьонов. У кріслі міністра протрималася майже 8 років. В 2014 году, в феврале месяце, он меня пригласил, сказал, будешь? Готова? Готова. Ну и вот с тех пор я стараюсь его не подводить. Знаете, не то, что категорически нельзя врать, я вам даже больше скажу. Ему нельзя чего-то не сказать. Потому что если ты чего-то не сказал, ну понятно, что то, что связано непосредственно с работой. 45-річна Аріна, а за паспортом Віра, народилася в Екатеринбурзі. Потім її родина переїхала до Криму. Працювала вчителем фортепіано в музичній школі. Була помічницею депутатки парламенту України від партії регіонів Олени Нетецької. З 2009 року заступниця міністра культури Криму. Новосельську називають наближеною до кола родини Сергія Аксьонова. Она, насколько я понимаю, подруга или, в общем-то, какие-то даже там у них более тесные связи его супруги. Поэтому ее и не убирали, несмотря на все скандалы, которые были. А скандалы-то начались еще там в 2014-2015 году. И там скандалы были связаны с увольнением очень многих деятелей культуры в Крыму. Тех людей, которые действительно были заслужены, она их убирала, ставила на их место абсолютно профнепригодных, но лояльных к ней. Останній скандал, який прославив Новосельську, вона нецензурно лаялася на засіданні уряду, бо думала, що мікрофон вимкнений. Здивувався навіть Аксьонов. Поставили, як обезьяни. Аріна Вадимовна, успокойтесь, ви чого там? Що, взагалі, що ли? А вже за кілька днів під час візиту до Керчі – новий скандал. Новосельська – куратор цього міста. Грифона – це символ Керчі. Вона назвала орло-левом, який охороняє вхід до пекла. Це символ міста. Символ міста. Охороняє ворота ладу. Керчан обурила та розлютила неосвіченість міністерки. Місцева молодь записала про Новосельську відеоролик. А це рідатка грифони. Стражи нашего города. Так это ж орла львы. Кто сказал? Министр культуры. Мама, извините. Это Керчь и это грифон. Одяг Новосельської – окрема тема, що вражала кримчан усі 7,5 років. Прозорий гіпюр, анімалістичні принти, відкриті декольте, сорочки схожі на білизну. Журналісти питали її про зовнішній вигляд. Я ношу ту одежду, которая мне нравится. Выбираю я ее сама, сочетаю сама, и мне кажется, что иногда получается неплохо. Ой, мне этот костюм вспоминают до сих пор. Вы понимаете, я пришла на встречу тогда с рок-звездой. Я не пришла на деловые переговоры. Ну, наверное, я все-таки перебрала. Может быть... Да нет, хайпанули вы тогда знатно. Ще одна невідповідність – коштовні прикраси. Телеграм-канал «Постправда» помітив на руці міністерки годинник «Брегге». Написали, що такі виробляють з рожевого золота, вони мають 139 діамантів. На сайті такі годинники коштують від півмільйона до 16 мільйонів рублів. Дохід Новосельської за минулий рік склав 2 мільйони 100 тисяч рублів. Він у мене не просто медведь, він у мене єдинорос. Непримечательная панельная пятиэтажка, так и не догадаешься, что в одной из квартир здесь может жить целый министр культуры полуострова. 18 листопада вдома і на роботі у Новосельської відбулися обшуки. Міністерку затримали за хабар від фірми «Меандер» у розмірі 25 мільйонів рублів. Отримала їх, як заявив слідчий комітет Росії, цитую, «за загальне заступництво при будівництві Кримського державного центру дитячого театрального мистецтва». Підконтрольний Росії глава Криму Сергій Аксьонов зробив про це єдиний коментар. Проводятся следственные мероприятия в отношении министра культуры Республики Крым Арины Вадимовны Новосельской. Это часть системной работы по контролю за деятельностью должностных лиц всех уровней. Уверен, что правоохранительные органы во всем разберутся, выяснят все факты, обстоятельства и сделают выводы в соответствии с законом. Аріна Новосельська чи її захист це не коментували. Редакція «Крим Реалії» готова надати можливість висловитися Аріні Новосельській або її адвокату. Звати Аріні Новосельської вчинення по стражу. Установити срок її содержання по стражу на 230 суток 18 грудня 2022 року.
Ось цей довгобуд у Сімферополі стоїть з 18-го року. За планом, на місці мініатюрної будівлі 19-го сторіччя, в якій розташовувався Кримський академічний театр «Ляльок», мали побудувати новий 5-поверховий будинок театру. Кримські ЗМІ обговорювали, чи потрібен Сімферополю такий великий центр театрального мистецтва. Общая высота будущего строения 28 метров. Проектом также предусмотрено наличие подземной парковки. Назревает логичный вопрос, нужен ли Симферопольскому театру кукол такой большой комплекс. Не разместятся ли по соседству с актерами кафе, магазины и другие развлекательные заведения. Ведь место далеко не самое плохое. До улицы Пушкина идти пару минут. Роботи розпочала петербурзька компанія «Меандер», а завершити мали у 2020 році. Контракт розірвали через зрив термінів. Недобудова стоїть вже півтора року. Нових підрядників влада знайти не може. Фірма «Меандер» виграла тендери на 12 об'єктів. Усі унікальні і визначні для Криму. Майже всі не завершено вчасно. Політична система в Росії встроєна таким образом, що, в общем-то, еліти не зміняються дуже довго. И пока не сняли министра культуры, никто до Меандра не докапывался. Он был неприкасаемый до определенного момента. Теперь Меандр начали трясти. На самом деле Меандр – это очень большая структура. У него 17 филиалов, в том числе филиал в Крыму. Филиалы фактически – это местные фирмы, которые работают под прикрытием Меандра, то есть пользуются его лицензией. Воронцовський палац теж реставрувала пітерська фірма «Меандер», після чого ось так затопило дах. Підрядника оштрафували і змінили. Відзначився «Меандер» і в Севастополі. Ну, ми хорошо пам'ятаємо цей самий «Меандер». Фірма працювала по всій Росії, а в Севастополі на їх совісті реконструкція історичного бульвара. Він до сих пор лежить в руїнах, і ніхто не знає, що далі з цим робити. Санкт-Петербурзька фірма «Меандер» – одна з найвідоміших фірм-реставраторів у Росії. В неї було близько 200 контрактів на загальну суму майже 10 мільярдів рублів. Російські та українські експерти пов'язують її діяльність з колишнім міністром культури Росії Володимиром Мединським. Коли він обіймав посаду міністра, фірма «Меандер» масово вигравала тендери на реконструкції пам'яток культури, більшість у Москві та в Криму. У нас 1,6 мільярда на цей рік. Которые, правда, до Крыма еще не дошли. Но зато детально расписаны, вплоть до копейки, какое учреждение, как должно. А что же не дошли-то? Ну, там Минкрым, согласование, вот. Уже у нас август, середина августа. В сентябре прошлого года мы по учреждениям это уже расписали. Ну, расписали, а деньги-то где? Где деньги? Деньги в росписи Министерства культуры. У Росії Ермітаж в односторонньому порядку розірвав з фірмою «Меандер» угоду і вимагав внести її в реєстр недоброчесних постачальників. Зрештою, гендиректору Олену Завадську та бенефіціара «Меандра» Євгена Ярмоша звинуватили в розкраданні грошей на реставрацію консерваторії у Санкт-Петербурзі та заарештували. Обвиняемые обеспечили для своей фирмы заключение государственного контракта на выполнение ремонтно-реставрационных работ здания консерватории, сумма которого составляла более 600 миллионов рублей. При этом, по данным следствия, соучастники не собирались выполнять какие-либо работы, намереваясь похитить эти денежные средства. Після резонансного затримання міністерки Сергій Аксьонов звільнив її. Коментар тільки в соцмережах. Дуже стислий. Подписал указ об освобождении от должности министра культуры Республики Крым Арины Вадимовны Новосельской в связи с утратой доверия. Кримсько-татарський активіст Едем Дудаков допускає, що Новосельська лише пішак у цій справі. Я не знаю, хто прикривав її. То ли нинішній прем'єр, то ли министр культуры России, бывший, она, наверное, всего лишь поставщик средств. Через нее передавались эти средства. А может быть, и те, и другие вместе взяты. То есть часть уходила на местную элиту этих денег, а часть уходила в московский кабинет. Это вполне возможно. Мы-то не знаем, мы знаем только о 25 миллионов, которые она срубила с этого так называемого детского центра, который они уничтожили, кукольный театр 19 века, и сделали вот этот монстр. Щоб будуватися у Криму, обов'язково треба узгодити статус ділянки з Міністерством культури. Чи не є ця земля культурною спадщиною або охоронною зоною? І це теж можливість для зловживань, звертає увагу Євгенія Горюнова.
не только ФЦП, там же еще вопросы, связанные с разрешением на переформатирование статуса земель, да, то есть будет ли эта земля иметь культурно-историческую ценность или нет. Ну вот, соответственно, люди этим занимались, поэтому там еще просто колоссальные деньги, не знаю, до этого дойдут руки у российских силовиков, или, опять-таки, это все связано с Москвой, и там все это как бы согласовано. У справі Новосельської перевірять роботу і інших чиновників, наголошують у російському антикорупційному комітеті. Это не обязательно приведет к смещению руководства, то есть губернатора, но, вероятно, будут проведены проверки деяний и других чиновников. То, что меняют Арине Новосельской, скорее всего, является частью отката за допуск людей к участию в госзаказе. Это обычная коррупционная практика. Нещодавно Аксьонов отримав шанс пройти на посаду підконтрольного Росії глави Криму втретє, бо Держдума Росії дозволила так званим главам суб'єктів Федерації обиратися більше 2 разів поспіль. Але масові затримання та звільнення його підлеглих можуть вплинути на його шанси. Аксьонова підбираються вже дуже близько. И вряд ли, конечно, Аксенов сядет, я не думаю, потому что героя Крымской весны, ну, кто же его посадит, он же почти памятник. Ну, я думаю, что его ждет куда-то ссылка, не знаю куда, в какие, Россия очень большая, да, там. Может быть, еще они тоже оттянут этот процесс замены из-за отсутствия кадров, но Аксенова значительно ограничат в правах и полномочиях. Неофициально, безусловно, да, официально все останется так, как оно было, но возможно, что у него будут просто вот эти потоки определенные перекрыты. Аріні Новосельській загрожує позбавлення волі на термін від 8 до 15 років, ймовірно, з великим штрафом за статтею «Отримання хабара в особливо великих розмірах». Олексіна Дороган для Крим Реалії.